Зігрій серце захисника. Освітяни Новомосковська виготовляють окопні свічки та вітамінні напої для військових. Усе, аби навіть на фронті наші хлопці відчували, що про них піклуються. Як іде процес та скільки вже встигли виготовити у нашому сюжеті. Ще рік тому ці класи були переповнені дітьми, а тепер лише освітянами. Та й вони приміряли на себе новий образ – волонтерів. З початку війни усі як один допомагають військовим. Перше, за що взялися – окопні свічки. Що треба робити, будемо все робити, аби тільки скоріше війна закінчилася. Ми кожну свічечку заговорюємо, кажемо, все для вас, хлопці, щоб ви зігрілись, щоб вам було тепло і світло, тому що в цих окопах дуже темно. Допомагаємо нашим воїнам, щоб їм було там світло в окопах, з теплом, з любов'ю. Хочемо якнайшвидше перемоги, щоб вони повернулися додому. Відтак, з початку війни виготовили вже більше 1500 свічок. Матеріали на вироби збирають усім містом. Приносили бляшанки, парафін, віск, навіть от з огарочки свічок приносили, говорили, нехай хоч крапелька, але допоможе нашим хлопцям-солдатам. Тому дійсно всі з задоволенням допомогли, відкликнулися і працюють щодня для нашої перемоги. Одна така свічка може горіти від 3 до 4 годин. Однак і це справжній порятунок, кажуть освітяни. Від захисників отримують вдячні відгуки. Вони кажуть, ви нас просто, каже, спасаєте цим. Ну, сутки, двоє сидіть у бліндажі, він каже, холодно. Коли темніє, і вони каже, ми запалюємо ці свічки, каже, ми відчуваємо, каже, вашу підтримку, ваше тепло, бо ми знаємо, що це робили наші люди. З нашого міста, що це, що ви за нас переживаєте, а наша підтримка для них дуже важлива. Однак на самому лише теплі та світлі не зупинилися. На фронт відправляють власноруч виготовлені вітамінні коктейлі, головні інгредієнти якого – лимончик, імбір і мед. Ми ж стараємося, прилажуємо свої, як кажуть, сили, щоб вже, свою любов, щоб вже скоріше була перемога. Вітамінні смузі не лише смачні, а й корисні. З них можна робити чай або просто ласувати ложкою. На кожну банку клеять маленькі дитячі малюнки. На них зворушливі написи «Дякуємо за ранок». Освітяни говорять, планують робити ще краще та масштабніше. Процес системний, він цю окопну свічку удосконалює. Нам хлопці говорять, що чогось більше, чогось менше. Парафін краще, ніж віск. Об'єм такий краще, ніж попередній. Тому ми максимально вдосконалюємо наш продукт, якщо його можна так назвати, щоб було для хлопців якнайкраще, якнайзручніше. Однак педагоги не забувають і про основну роботу. Продовжують навчати дітей онлайн, проводити уроки та виховувати дошкільнят. Проте, як тільки з'являється вільна хвилинка, одразу за волонтерство, аби наші захисники якнайшвидше з перемогою повернулися додому. Дар'я Пшенич, Олексій Кікоть, Open News, телеканал відкритий.